На Волині під час рейду працівники соцслужби виявили батьків, які не виконували своїх обов'язків щодо догляду та виховання дітей. Таких гори батьки виявили у шацькій громаді, зокрема 2 березня. Про дитину за якою не дивляться батьки, звернулися небайдужі. Тепер соцпрацівники збирають інформацію про дитину та за яких обставин вона залишилась без батьківського опікування.